Якщо ви, так як і ми, бажаєте знати і вміти боротися із лосями на дорозі, то наступна розмова однозначно вам пригодиться. І наступну розмову ми вестимемо із Костянтином Андріюком, автором ютуб-проєкту «Зупини лося», киянином. Костянтине, доброго ранку, чи чуєте нас? Так, Костянтина ми бачимо і навіть трішки чуємо. Нагадую нашим телеглядачам, що Костянтин із Києва, і, можливо, будуть трішки технічні заминки в ефірі, але сподіватимемося, наш співрозмовник нас чутиме і поділиться з нами інформацією. Костянтине? Доброго ранку! Доброго ранку! Ми вас дуже добре бачимо, але не чуємо. Поговоріть, скажіть декілька слів. Костянтине? Так, є невеличкі технічні нюанси, трішки перебої. Сподіваюся, що зараз зв'язок налагодиться і ми матимемо нагоду поспілкуватися все ж таки з нашим співрозмовником. За цей час, сподіваюся, зараз нам вдасться це зробити. Костянтине, чи чуєте нас? Так, доброго ранку. О, доброго ранку, слава Богу. Костянтине, проект, ютуб-проект «Зупини лося». Я знаю, що у еру сучасних технологій і активним користувачам ютуб не новина, і їм не потрібно пояснювати для тих, хто дивиться, що таке «Зупини лося», але тим не менше ми на файному ранку хочемо, аби проект був доступним, і хочемо, аби ви розповіли про сам проект та про вашу діяльність. Так. Насправді, друзі, все дуже просто. Якщо ви зараз дивитесь цей ефір і не знаєте досі про цей проект, але про нього чомусь знає вже як мінімум пів України, нічого страшного. Зараз виправимося. Відкриваєте в себе на смартфонах чи на комп'ютері YouTube і набираєте одне слово українською. Зупинилося. І читаєте його як хочете. Авто зупинилося з порушенням правил дорожнього руху або зупинилося. Так. Наш проєкт покликаний на розвиток автокультури, і не просто автокультури, а й культури і поваги до оточуючих. Ми не ганяємося за дрібними порушеннями правил дорожнього руху. Так, їх і без того достатньо, і країна наша не ідеальна, і інфраструктура не ідеальна, і багато знаків висять неправильно. Ми вказуємо водіям на свавільні порушення правил дорожнього руху. Це такі, як їзда зустрічною, це взагалі можна втрапити в важке ДТП. Це паркування і їзда смугою маршрутного транспорту, тому що це значно утруднює рух маршрутного транспорту. Це паркування на місцях людей з інвалідністю, паркування на зелених зонах і так далі. І, як правило, ми робимо наші випуски в тих місцях, де є навіть альтернатива, навіть є паркінги. І частина часу на цих паркінгах навіть безкоштовна. Ну, тобто, знаєте, водіїв-порушників, по суті, в них немає ніяких відмазок. Ми їм даємо всі можливості. Народ, подивіться, осмисліть, перепаркуйтесь і переосмисліть. Але менталітет деяких водіїв, українців, от такий, що вони будуть до зубів сперечатися і відстоювати свої правопорушення. І дуже часто вони виглядають дуже і дуже смішно. Тому ми хочемо, щоб все-таки порядку в Україні було більше, за це і боремося. Костянтине, не хочеться вдаватись до банальних питань, але все ж таки не можу не запитати, коли розпочав діяльність свою проект і що стало, можливо, таким от кінцевим, от все, нитка обірвалася, ви вже не могли терпіти більше цих порушників і вирішили, потрібно створити канал, потрібно на власному прикладі наводити, що зміни починаються з нас, зміни можливі, і треба цим займатися, аби людям довести, що не будьте лосями. Проект стартував у вересні 2018 року. Ну і доволі швидко, за кілька місяців, набрав дуже пристойної популярності, що дуже і дуже було приємно. Ви знаєте, не було такого якогось моменту, остання крапля, там терпіння, переповнилось. Просто склалися, чесно, так зірки, зібралося два однодумця, які по-справжньому просто вболівають за цю тему. Не просто там, знаєте, як зараз кажуть модно, там хай, ще щось, о, давай там заробимо на цьому гроші. Ні,
Ми не заробляємо на цьому проєкті гроші. У нас немає завдання на цьому проєкті гроші заробити. На першому місці, звичайно, це ідея. І так буде завжди в цьому проєкті. Просто зустрілися, так склалися зірки, зустрілися однодумці, подумали, давай почнемо і спробуємо, як це вийде. Спробували, це вийшло, полетіло. Потім один з однодумців зосередився на одному своєму футбольному проєкті, це Сергій Болотников, Болотніков, співзасновник. Він взяв на себе футбольний проєкт, а то таке, от користуючись нагодою, легенько підпіарю. А я залишився на цьому проєкті, зупинилося. І рухається далі. Супер. І тільки вперед, тільки вгору, як ми вже сьогодні говорили. За майже 2 роки діяльності, так, якщо не помиляюсь, у вересні 18-го, як ви вже говорили, був започаткований проєкт, ви відзняли чимало випусків. Ви набрали просто неймовірну кількість лайків на Ютубі і де вас тільки дивляться. І навіть отримали, якщо не помиляюсь, срібну кнопку Ютубу, так? За весь цей час... Трапилось чимало порушень правил дорожнього руху, і взагалі вам довелося спілкуватися з велетенською кількістю неадекватних людей. Що ви так для себе особисто визначили, що змушує порушників порушувати правила дорожнього руху? Що дає от їм цю таку рагульну привілегію, я б сказав навіть? Ну, я думаю, ви так сказали, ви і не помилилися. Дивіться, пояснення дуже і дуже просте. Це простий вислів. Безкарність, яка породжує вседозволеність. Я зараз не буду, знаєте, там все перекладати на руки, на плечі патрульних поліцейських. Я зараз не буду там, знаєте, огульно критикувати всю цю систему і все таке. Я скажу просто, ми зараз на даний момент так живемо в такій країні, в такій системі координат. Коли закони, які мають притягувати цих порушників і стягувати з них штрафи і робити їх смирнішими, вони не працюють. Тобто в них є, навіть якщо вони працюють, там є дуже велика кількість дірок, і за це хапаються деякі підковані порушники і так далі. І дуже багато людей, вони це відчувають. Тобто вони бачать, так, якесь є порушення, а поруч проїжджає патрульна поліція, ну, тому що в даний момент для патрульної поліції це порушення, воно дрібніше, воно не в пріоритеті, а вони, наприклад, їдуть на розбій. Екіпажі патрульної поліції не вистачає. Фотофіксація ще не скрізь, точніше, інспектори з паркування ще не дісталися там до всіх куточків, навіть того ж Києва, та, центру України і столиці України. І порушники бачать, ага, я тут можу так їздити, я тут можу так, я тут можу порушувати. І вони розуміють, один раз поїхав, нічого не, йому за це не сталося. Другий, третій, п'ятий, двадцятий, і це набуває масовість. І тому зараз так, я впевнений, все це закінчиться. Я впевнений, цивілізація добереться і до нас. Наш проект покликаний для того, щоб ці процеси рухалися швидше. Пане Костянтине, ваш проект – це ще один спосіб довести, що методів боротьби є дуже багато, так? Ви, як можна сказати, соціальний волонтер, боретесь на своєму місці. Поліція часто на ваші виклики також карає правопорушників. Які ще, можливо, методи фіксації тих самих правопорушень, боротьби з правопорушниками може робити кожен громадянин на своєму місці? Можливо, не так глобально, можливо, не так дієво, можливо, не через мережі, через соцмережі чи відеохостинги, але просто будучи сумлінним і чесним громадянином. Як ще можна, можливо, ваша якась така порада з висоти? Я вам скажу перше, що я хочу звернутися до громадян, закликати їх, друзі. Завжди, коли бачите правопорушення, коли ви бачите якесь системне, так, там, під вашими вікнами, під вашим будинком, біля вашої роботи, воно дійсно вам заважає, та, заважає там, наприклад, там, вашим дітям, ви з цим не згодні. Завжди вчіть матчастину. Вивчайте, будьте підкованим повністю. Що порушують порушники? Який пункт закону? Як їх притягти? Яким чином? Як на це правильно вказати поліції? І один, наприклад, зі способів, так? Ви знаходите коло однодумців.
з людьми. Ви бачите якісь порушення, на них, наприклад, не реагує там один раз, два поліція. Тоді що ви можете зробити? От один з лайфхаків. Ви можете дзвонити в поліцію з різних телефонів, і це реальні люди мають дзвонити, різні, і казати: приїдьте, приїдьте, приїдьте. І коли цих викликів, наприклад, назбирається якась певна кількість, поліція буде змушена реагувати, тому що вона побачить, що є великий запит на вирішення цієї проблеми. Другий, наприклад, варіант. От вам просто реальна історія звичайнісінької жінки, про яку мені розповіли в маленькому містечку сателіті біля Києва Вишневе. Там є залізничний переїзд, і на цьому залізничному переїзді постійно люди заїжджають другим рядом з устрічкою під шлагбаум, розумієте, і створюють велетенські ввечері затори. Ну, тобто вони створюють незручності транспорту комунальному, так, маршрутному. І ця жінка, її настільки це дістало, що вона ходила до керівника поліції Вишневу, писала заяви, писала запити, і цей був змушений дати розпорядження. І там в ряди годи чергує патрульний екіпаж і просто штрафують порушників. І порушники, більшість з них стали боятися їздити зустрічкою, підрізати всіх на шлагбаумі закритому, і вони вже більше почали поважати право дорожнього руху. Як бачите, от одна людина, вона, можна сказати, систему, ну, в хорошому розумінні нагнула. Це є різні варіанти. Є також хороші варіанти підходити, робити зауваження порушникам, фіксувати їх на фото-відео, казати їм спокійним твердим голосом: ми будемо викликати поліцію, передавати ваші дані в поліцію. Це теж працює. Але, друзі, завжди шукайте однодумці. Якщо ви один, наприклад, розмовляєте, інший повинен стояти збоку, там на безпечній відстані, наприклад, фіксувати все це на відео, повірте, це дуже дієво і це дуже вистуджує запали порушників. Тому, друзі, боріться і знайте матчастину. Беручи до уваги приклад жінки, яка наполегливою своєю працею все ж таки домоглася справедливості, можна сказати, що у цьому випадку і один у полі воїн, так? У нас у Тернополі також, зокрема, є така когорта однодумців, які об'єдналися, які також активно борються із порушниками правил. Можливо, і не з такими грубими, тому що у нас трафік у Тернополі не такий щільний, як у Києві, але, можливо, з трішки здрібнішими. Тим не менше, навіть зареєстрована спільнота у Фейсбуці, яка називається Stupid Parking Тернопіль, в якій частенько публікують фото порушників. Тим не менше, я не знаю, чи це ініціатива виключно патрульної поліції міста Тернополя чи взагалі всієї України. Є спеціальний додаток, який називається MyPol, який можна безкоштовно скачати на Android чи на для Android чи для пристрою на iOS-системі, який дозволяє миттєво реагувати на правопорушення. Навіть можна просто їх там класифікувати і вказувати. Скажу з власного досвіду, я навіть декілька разів користувався, і поліція просто миттєво реагує, миттєво приїжджає і карає правопорушників, чи це паркування на газоні, чи це паркування, яке спричиняє недостатній проїзд на тротуарі від паркана, там залишається дуже мало місця. Костянтине, власне, до вас питання з такого приводу, чи можливо, що проект зупинилося, мігруватиме містами країни і не тільки в Києві ловитиме правопорушників, аби ще більший резонанс спричинити, щоб до вас доєдналося якомога більше активістів. Активістів, ми впевнені, що якщо буде така ініціатива і ви захочете приїхати в Тернопіль, то тут раді будуть просто зустріти і посприяти. Друзі, повірте, це питання мені лунає, ну, реально, десь уже, може, рік. От з регулярною періодичністю, там, після кожного випуску, приїжджайте в те місто, приїжджайте в те місто, приїжджайте у Львів, приїжджайте в Харків, приїжджайте в Одесу, приїжджайте в Тернопіль, врешті-решт. З задоволенням. Я те, що казав на початку, не відрікаюся цих слів, ну, це правда. Проект першим ділом спрямований на ідею. Так, на даний момент, повірте, для того, щоб приїхати, так, в інше місто. Бо повірте мені, як тільки ми приїдемо в Тернопіль, одразу почнеться цунамі в коментарях. Чому ви приїхали в Тернопіль, а коли ви приїдете в Харків, Львів, в Одесу, в Дніпро і так далі, і люди будуть казати: почекайте, ви почали з Тернополя, все, давайте їздіть по інших містах. І ми будемо змушені їздити, тому що треба бути чесними до своїх глядачів, до своїх прихильників. Фінансова сторона, сторона по часу. Ну, самі розумієте, так, витрати, проїзд, проживання, можливо, в деякому місці треба і залишитися, переночувати на один день, щоб спокійно назад поїхати. Як тільки, повірте мені, як тільки ми, ну, достатньо будемо забезпечені, і проект буде достатньо, так знаєте, спокійно фінансово стояти на ногах,
з радістю організуємо ці виїзди, і дуже буде цікаво і поспілкуватися просто з порядними, з класними водіями. Це дуже гарно. Це дуже круто, і я, тим не менше, я сподіваюся, що навіть після сьогоднішньої розмови, можливо, у всіх містах України, принаймні у Тернополі, з'явиться щось на кшталт проєкту «Зупинилося», принаймні такі активісти, які будуть робити на своїх місцях такі речі, які робите ви у Києві. Стосовно наліпок, я сподіваюся, також хто захоче, головне бути, як ви говорили, підкованим теоретично, знати, які пред'являти, так би мовити, порушнику його, ну, пояснити людині, чому вона порушила правила, знати закон, за наклейками звертатися, клеїти і поширювати ініціативу. Костянтин Андріюк, автор YouTube-проекту «Зупинилося». Костянтине, дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за небайдужість і дякуємо вам за ініціативу і чекаємо нових випусків і чекаємо невтомної боротьби з лосями. Ну і на сам кінець ваша коронна фраза, я хочу, аби ви її сказали, власне, самі. Друзі, українці, тернополяни, не будьте лосями! Клас! Дякую, я бажаю вдалого дня. Нашим телеглядачам нагадую, Костянтин Андріюк, автор YouTube-проєкту «Зупини лося». Друзі, не будьте лосями, дійсно, як казав Костянтин, давайте поважати закон і бути взаємовічливими. Файний ранок триває, після розмови я пропоную вам переглянути рубрику «Кулінарні витребеньки».